Доброго дня. Мене звати Тетяна Кравець. Я практикуюча ріелторка і власниця агентства нерухомості «Еверест». Повномасштабна війна вплинула на всі сфери нашого життя. Ринок нерухомості – не виняток. Наші замовники протягом останнього року часто стикаються з проблемами, пов'язаними з новими нормами, вимогами і правилами. Тож зараз розповім про найголовніше з того, що ускладнює продаж нерухомості під час війни. Наприклад, як продати, коли ви не тут, не в Україні або в іншому місті? Нерідкою є ситуація, коли власник продає нерухомість, перебуваючи за кордоном чи в іншому місті, і не може бути присутнім власноруч підписати документи, тоді продаж буде відбуватися тільки по дорученню. Доручення – це документ, яким власник доручає певній особі здійснити договір купівлі-продажу. Таке доручення під час воєнного стану дійсне лише місяць. Треба добре подумати, кому доручити таку відповідальну справу. І бути готовим, що покупці захочуть все одно зв'язатися з вами хоча б через Skype з реальним власником житла. Або ще така проблема. Як зняти з реєстрації мешканця нерухомості, який є чоловіком призовного віку? Адже, як ви знаєте, під час продажу житла покупці найчастіше вимагають, щоб були виписані усі мешканці, в тому числі й чоловіки призовного віку. Ось тут нюанс. Такі чоловіки можуть знятися з реєстрації тільки після того, як самі відвідають військкомат і отримують відмітку у військовому квитку. Далеко не кожен чоловік з різних причин може це зробити. Тоді виписати такого мешканця з квартири можна тільки через суд. Достатньо власнику квартири подати правильно оформлену заяву або ж найняти адвоката та звернутися до суду. Але процедура така може зайняти до 6 місяців плюс-мінус орієнтовно. До речі, виписувати мешканців з квартири може і новий власник. Головне – наявність у нього документів про право власності. Ще одна проблема – як людині, яка не в Україні, отримати кошти за продану квартиру? Майте на увазі, що власник не зможе отримати розрахунок на картку, відкриту в банку іншої країни. Під час воєнного стану це заборонено. Кошти покупець зможе перерахувати продавцю тільки на його рахунок в українському банку. І ще пам'ятайте, знімати з рахунку в Україні неможливо більше 100 тисяч гривень на один день. Згадані мною обставини – лише найбільш поширені з нововведень, які покликав до життя військовий стан в нашій країні. Мало того, законодавство і далі змінюється, і нові правила можуть з'являтися часто, і що ще гірше – не дуже помітно. Тож моя вам порада – щоб не пропустити ніяких законодавчих змін і потім не потрапити у якусь халепу, заручіться підтримкою фахівця, який постійно моніторить ці зміни. Його як мінімум консультація, як максимум супровід допоможе вам спокійно і без ризиків купити або продати нерухомість у нашому мінливому світі. Бажаю вам бути завжди проінформованими і готовими до будь-яких несподіванок. А заодно запрошую вас до себе на онлайн-консультацію. Якщо маєте питання до ріелтора, пишіть мені в Instagram. Посилання зараз бачите на екрані. А також можете знайти під цим відео. Вартість консультації, як завжди, донат на ЗСУ. Тож пишіть нам, на які питання ви хочете почути відповідь у наступній програмі «Ріелтор радить». І дивіться нас на 12-му каналі та у соцмережах. До наступної зустрічі!